Майже 90 тисяч дніпрян вже обрали свого лікаря. З 1 квітня діє кампанія «Лікар для кожної сім'ї». Українці мають визначитися із своїм сімейним лікарем та укласти з ним угоду. Жителі міста можуть вибрати найбільш для них удобну амбулаторію і врача, тому якому вони можуть довіряти. Процедура підписання декларації досить проста. Пацієнт має визначитися із сімейним лікарем. Далі – подати до центру копії паспорта та ідентифікаційного коду. При цьому ваше місце реєстрації та проживання ніяк не вплине на вибір. Далі обраний вами лікар заповнює декларацію в електронній формі, роздруковує та дає її вам. Якщо помилок немає, він підписує документ. Пацієнтів ми активно визиваємо, посередством обходів медсестер вместе з сімейним доктором на дому. Також ми прозваниваємо тих, хто у нас є номер телефонів, і вивішуємо об'явлення про те, що проводиться активна кампанія по вибору і прикріпленню пацієнтів до сімейного доктора. Наразі 12 міських центрів первинно-медико-санітарної допомоги вже підключили до мережі інтернет. Працівників центрів забезпечили новенькими комп'ютерами, принтерами та папером для підписання декларацій. Средств городского бюджета в рамках комплексной программы выделено дополнительно 5 миллионов гривен для дооснащения амбулаторий центров. Будет приобретено МФУ, компьютерная техника, телефоны, смартфоны для того, чтобы доктор имел возможность на дому подписать декларации, заполнить ее немобильным пациентам, которые не могут обратиться в амбулаторию. Знайти зручну для вас лікарню ви зможете на спеціальному сайті чи в амбулаторіях, де висять такі наліпки. Висит вот такая наклейка. Тут можно убрать своего лекаря. Если вы видите эту синюю наклеечку, вы можете смело заходить в данную амбулаторию и прикрепляться к врачу. Загалом у Дніпрі працює понад 500 сімейних лікарів, терапевтів та педіатрів. Наразі не встановлена кінцева дата, до якої необхідно підписати декларацію. Лікаря, з яким укладена угода, можна змінити. Дар'я Мізікіна, Олександр Оленіченко. Про Дніпро сьогодні.